Отже, другий гість, з яким сьогодні ми будемо з вами залюбки спілкуватися, традиційно ми ж завжди у нас творча складова, талановита складова обов'язково має бути присутня кожної суботи в нашому годиннику. Тож сьогодні про це теж буде йти мова. Крім цього, є привід, є презентація нової роботи у Артура Боссу, це співак, волонтер, і робота має назву «Там, де ти». Артуре, вітаємо тебе в студії телеканалу D1, вітаю тебе, Дніпро. Чи правильно ми все сказали? «Там, де ти», «Там і ми», і «Всі разом». Там, де ти, там і я. Доброго суботнього ранку всім. Доброго ранку, Артуре. Ради вас вітати. Так, пісня називається «Там, де ти». Там, де ти, завжди рай. Давай почнемо все-таки спочатку про зараз складову цю волонтерської творчості. Як можна встигати волонтерити, писати нові пісні, записувати нові треки, подорожувати всюди, де є потреба у людей для того, щоб допомогти їм і морально, і психологічно, і фізично, ще й збирати кошти і купувати ті шалені речі, які ви купуєте. Як ти все встигаєш? Я, чесно кажучи, деколи зранку прокидаюся і думаю, звідки беруться сили. Але я досі не знаю, звідки вони беруться, бо в нас шалений графік концертів, в нас майже кожен день, а деколи по два концерти в день даємо. Де беруться сили? Може, знаєте, як організм в такому стресовому стані, коли мати може навіть машину перекинути. Ось, напевно, ми в тому стані знаходимося. Ну, слухайте, я так думав, знаєте, відпочинемо пізніше. Зараз треба захищати країну, зараз треба допомагати людям, зараз треба допомагати нашим військовим, дівчатам та хлопцям. А ми, артисти, це найменше, що ми можемо зробити. Так, це емоційно дуже, бо ми не можна сказати, що ми там важке щось носимо, але емоційний стан, коли ти виходиш на сцену, а особливо важко це робити, коли ти виходиш, а в залі сидять наші захисники. Це найважчі концерти, які в нас можуть бути, але найдорожчі, бо ми знаємо, що після того концерту вони будуть мати таке натхнення, вони будуть більш такі, знаєте, наповнені любов'ю, і ми будемо для того все робити, щоб наші хлопці та дівчата відчували як найкраще себе, як внутрішньо, так і зовнішньо. Знаєш, можливо, зараз ми домовимося, так Анжеліка буде в тебе питати про роботу «Там, де ти», а я буду про волонтерство. Або навпаки, от я сижу, і в мене одразу 100-500 питань виникає. Давай, прошу. Я б перше хотіла сказати, що це, ну, дійсно, це, мабуть, певна синергія між військовими, от, наприклад, так, артистами-волонтерами. Вони там роблять свою роботу, а тут люди в тилу роблять свою роботу, аби всі могли якось співпрацювати, існувати і перемагати дійсно ворога. Тож, перш за все, хочу подякувати кожен за це, що кожен має займатися своєю справою. Кожен має займатися своєю справою. Тому ми робимо те, що ми вміємо, бо слово – це теж зброя. Так, це дійсно. Про нову роботу, власне, так, якщо Паша вже розповіла ці ролі. По-перше, розкажіть, пісня, що надихнуло, про що, для кого, про кого, можливо. Можливо, вона персоналізована. І мені ще цікаво взагалі трансформація вашої творчості за період, так, за майже півтори роки війни. Я так розумію, що зміни були у вас. Ви знаєте, зміни в творчості, ну, в принципі, ніяких немає, бо моя творчість направлена для наших улюблених жінок, красунь, квіточок нашої країни, та й не тільки нашої країни, бо нашої країни в особливості. А нова пісня «Там, де ти, там, де...» Я завжди плутаю, «Там, де ти, там завжди рай». Ось ця пісня, знову ж таки, вона про кохання, про любов, яка дуже потрібна, а особливо потрібна в сьогоднішній час, бо любов один до одного, ми як єдина сім'я. І ця пісня направлена до любові до жінки. А Україна в нас жінка і дуже гарна жінка, тому це така сповідь нашій Україні. Неймовірно гарній, неймовірно незалежній і непереможній, бо це отожнюється з кожною нашою жінкою. Бо кожна жінка, яка живе в Україні, вона непереможна, вона надзвичайно гарна і вона надзвичайно вродлива. Ова. Ова. Ви почули мене, квіточка? То
В кого квіточка моя сидить поруч, теж поруч Анжеліка. Бач, вона просто, вона настільки заслухалася, що вона не змогла навіть сказати нічого і забула, що хотіла. Знаєш, ти і просто, і крапка, от, що для кожної жінки, і для України. І для України. Артуре, тоді я. Скажи, будь ласка, на яких платформах можна буде цю пісню послухати? Це прем'єра була два дні тому, в четвер, так? Або в середу, якщо я не помиляюся. На яких платформах, де наші слухачі і твої слухачі, які відео? Чи була вона вже презентована на відкритих концертних площадках? Ви знаєте, перед тим, як її запустити на всі платформи, це є особливий процес роботи. Воно не спершу за один день це робиться. Є процес. Ось і я вирішив її. У нас був тур Івано-Франківщиною. Ми давали концерти. За три дні 6 концертів дали. Це був Івано-Франківськ, Калуш, Коломия. І я спробував її заспівати на концерті. Це дуже таке, знаєте, відчуття, ти не розумієш, як сприйме аудиторія, пісня нова, як будуть слухати глядачі, як будуть її сприймати. Ти як дитина стоїш за тими кулісами, нервуєшся, ноги, руки трясуться, як в перший раз. Ось, але скажу вам, вона з першої ноти як зайшла, я був такий, я вийшов на сцену, я був настільки здивований, як, і люди вже приспів підспівували. Думаю, де ж ви її чули, бо я тільки її перший раз співаю на сцені. Ось реакція була для мене несподівано добра реакція. І зараз я дивлюся по відгукам, ми пісню запустили на усіх платформах. То це YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, Apple Music, Android, чи як там воно називається, я не розбираюся в тих платформах. Ось на компакт-дисках, навіть на касетах теж все вийшло. Скажи, будь ласка, от тоді саме про концертну діяльність. Я випадково бачив, як в одному із міст будинків культури вашу команду А, яку ви вже більше року волонтерською діяльністю робите для всіх, вас настільки потужно зустрічали танцями, співами, чи в Чернівцях, чи от десь якийсь був такий... Це було в Калуші, так. О. Я це місто запам'ятаю на все своє життя. Бо я себе відчув президентом. Тобто вони настільки готувалися, вони до останнього не вірили, що ми приїдемо. Вони до останнього не думали, що ми з'явимося в Калуші. Але, ви знаєте, до речі, в Калуші це був, от стільки співпало всього, в них був, вони поставили рекорд України найдовший рушник. В нас в цьому місці був 155-й концерт з початку війни. Наш благодійний, це концерт команди А. Нас приймали з оркестром. Ми приїхали на мікроавтобусі, подивилися, там оркестр стоїть. Ну, думаю, який захід в них там був. Це ж ми тільки вийшли за мікроавтобусу, вони почали грати там, зустрічати, танцювати. І ми там настільки розгубилися. Ми самі були такі, ну, здивовані тому всьому. Але це настільки приємно. Ми після такого прийому, в нас була зустріч з студентами, ми спілкувалися, вони просили, щоб ми поділилися формулою успіху. І ми дали їм зрозуміти, що немає формули успіху, це тільки любов до того, чим ти займаєшся, і тільки вона тебе може штовхати вперед. Але треба не забувати, що завжди хтось обов'язково буде ставити підніжки, хтось буде обов'язково тобі заважати, але саме головне, щоб ти вірив в себе, так як ми віримо сьогодні в нашу країну. Ми знаємо, що скоро буде наша перемога, і так само це в творчості. Перемога, треба вірити в перемогу, і вона обов'язково буде. Спіч просто феєричний, я навіть не знаю, що ще можна додати. І... Ну, 155-й, так, 155-й концерт був в Калуші. Якісь же у вас розплановані далі наразі? Ви ж вже знаєте, куди ви ще будете їхати? Можливо, якісь там на літо плани? Так, у нас вже на сьогоднішній день розплановано до кінця липня. Тобто у нас, ну, ми плануємо, ми домовляємося, є під час наших гастролів є якісь зміни, але ми намагаємося планувати, бо дуже багато запитів, і дуже багато запитів як від глядачів, які хочуть нас побачити, і саме головне, дуже багато запитів від військових. От ми на сьогоднішній день вже відправили за цілий рік
вже відправили біля 56 машин. І от зараз саме ми збираємо, ну така неприємна машина, це машина термос. Військові дуже попросили цю машину, бо їм вона потрібна на сьогоднішній день, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим героям повернутися додому. Ну, дуже всі знають, що машини – це фактично, машини, дрони, ми це ж про це говорили, це розходний матеріал. Ми питалися у військових, наскільки вистачає машин. Вони кажуть, ну, тиждень. Ну, максимум два. Просто приїхали, тиждень побула машина, і тому ми постійно відправляємо. Але це тільки машини, я не враховую гуманітарну допомогу, генератори там. Ну, дуже багато ми відправили на сьогоднішній день. І не втомлюємося, розумієте? Ми деколи після концертів вже немає сил, а особливо там по два, по три концерти в день. Але ми знаємо, для чого ми це робимо, і сили звідки з'являються. Нас питають, звідки ви берете сили? Не знаю. Не знаю, звідки воно береться. Тут, мабуть, я підозрюю, тому що артисти, вони якоюсь мірою є енергетичними вампірами. От як не крути. А коли артист виходить на сцену, він забирає з себе енергію з глядацької зали. Все, він є енергетичним вампіром. Глядачі і раді віддавати. Але скільки енергії ми віддаємо? Бо для нас важливо, важливо, коли ми виходимо в зал, ми не розважальна програма. Хоча ми відмовились від сумних пісень, але це не розважальна програма, це такий діалог з глядачем, і нам важливо не те, що ми робимо на сцені, нам важливо, з якою емоцією вийде глядач після концерту. Ми от були от на Франківщині, і в нас було по два концерти. Один концерт ми давали для військових та сімей загиблих, і Небесної Сотні, і наших героїв всього день. І в залі були присутні і вдови, і люди, які тільки загубили своїх дітей. І це дуже важко працювати. Але саме головне, що коли закінчується концерт, і ми бачимо, що вони мають якийсь подих свіжого повітря. Боже, мене ж мурашки кидає, бо оце варто. Заради того варто жити і варто робити свою справу. Ми просто насправді в заході, ми дуже любимо, коли наші гості включаються в спілкування настільки, щось перервалося десь. Зараз, якщо вдасться повернути Артура з нами на зв'язок, то ми продовжимо. Звичайно, є ще буквально одне запитання. Ну, такий емоційний був. Це напруга, це, знаєте, як струна, коли вона натягнута, вона може трошки репнути, якщо дійсно велика енергія. Ми нагадуємо, що сьогодні і зараз щойно вели розмову із Артуром Боссу, співаком, волонтером, учасником команди А, яка відпрацювала вже, ми почули і дізналися, що більше навіть вже, ніж 155 концертів, таким чином зібравши для потреб фронту, для військових, більше 50 автомобілів і пікапів, які потрібні, які є фактично розходним матеріалом. І от ви тільки уявіть оту класну потужність. Артуре, ми продовжуємо говорити саме от про те, наскільки творча спільнота зараз об'єдналася і наскільки вона потужно працює для того, щоб допомагати нашим і військовим, і простим мешканцям України. От ще одне питання стосовно складу команди А. Два слова, будь ласка, хто є, хто учасники, чи змінюються вони, чи не змінюються, тому що знаємо, що от ти від самого початку і досі є незмінним її учасником. Ну, я як засновник цієї команди, я не можу піти з неї, не маю права. Ось, так, у нас додаються артисти, приходять нові артисти, але на сьогоднішній день у нас неймовірний склад команди. До нашого складу команди входить Ніна Матвієнко, Ауріка Ротару, Анна Добриднєва, Амадор Лопес, і ми його всередині називаємо Торнадо, бо це людина, яка виходить і отаке стає. Деколи додаються інші артисти. Сергій Мироненко, Софія Єгорова. Але основний склад у нас такий на сьогоднішній день. І це настільки потужна команда енергетично. Всі різні артисти. У нас був концерт у Львові, і він йшов 3 години. Концерт йшов 3 години. І закінчився концерт, ми вийшли співати гімн, і люди такі кажуть, в сенсі, це все?
Як? Так швидко все. От ми настільки різні, але настільки воно все от разом таке об'єднання, оці емоції, оці, знаєте, коли кожен артист живе в такт один з одним. І це, ну, настільки потужна команда. Я пишаюся тим, що в нас в країні є така команда А. Ось. Дякую. Але знаєте, що я хочу сказати? От дивіться, тихо, от ви можете помовчати? Можете? І я хочу до глядачів звернутися. Будь ласка, от зараз ви дивитеся в екрани, помовчіть. От послухайте, чуєте? Москаль здох. Ну, най так і буде. Артуре, дякуємо тобі. Це феєричне було спілкування сьогодні. Ми вдячні тобі, вдячні всій вашій команді, вдячні всім тим людям, які організовують цю роботу, які допомагають тобі робити нові речі для слухачів, які лишаються незмінними, для тих людей, які ще більше тепер починають цінувати і твою творчість, і творчість всіх наших артистів. Ми звичайно, що вдячні саме нашим артистам за те, що вони так само міцно тримають ось цей культурний фронт, який так само необхідний нам зараз задля нашої спільної перемоги, тому що вона не дарма, і говорять про те, що це буде обов'язково спільною перемогою. Тут без варіантів. Тому спасибі, вітаємо з прем'єрою. Ми чекаємо команду А в Дніпрі. Спробуємо зробити так, що... обов'язково. Да, спробуємо зробити так, щоб ми з вами обов'язково зустрілися і зробили добре діло, добру справу ще й разом. Дякуємо за спілкування. Дякуємо вам і, звичайно, слава Україні. Сили, героям наснаги, слава. На звершення подалі.